Удвічі більше людей на вулицях Дніпра нині травмуються через ожеледицю. 7 березня тротуари міста знов зустріли городян тонким, але міцним шаром льоду. Мешканці частіше ламають кінцівки. Найбільш поширені – це переломи гомілок чи променевих кісток, а серед людей поважного віку – це перелом шийки стегна. Моніторинг травматизму ведуть у 2-й, 6-й та 16-й лікарнях. Аби зберегти здоров'я, медики радять не виходити із дому без нагальної потреби, взувати зручне взуття із протекторами, а міські служби закликають подбати про безпеку городян. Я нагадаю, 5 березня в ефірі 9 каналу тривало опитування щодо слизьких тротуарів. Жоден мешканець Дніпра не зміг повідомити, що в його районі таки прибрали сніг та посипали доріжки. Пояснити ситуацію комунальники відмовляються. Мовляв, коментувати може тільки особисто Михайло Лисенко. А він до 12 березня перебуває у відрядженні. Повернеться і сам оцінить ступінь халатності підлеглих. А поки не посипані доріжки стають причиною дедалі більшої кількості травм. Якщо в середньому на травпункти міста зверталось 80-90 осіб, то із 4 по 6 зверталось 155, 140 і навіть 203 особи. Із них вуличний травматизм складав 75%, а переломи були у 50,2% переломи кінцівок. Від медиків під час зимового травматизму залежить десь коло 10%, яких при інших захворюваннях, щоб його попередити або вилікувати. Інші 90% залежить від людей, від нас самих і від того, що знаходиться навколо нас. Це і стан наших житлового фонду, і стан доріг, і стан тротуарів, і стан міського транспорту. Все це будуть важливі фактори. До 90% це будуть фактори ризику травматизму.